Переможці літературної кавалерки, околомийські студенти отримали гран-при гри презентації сучасної української літератури. Стали найкращими вихованці Коломийського навчально-наукового інституту з-поміж 4 команд. Участь брали 2 студентські групи з Івано-Франківська та команда школярів із Краматорська. Літературна кавалерка – це гра-презентація сучасної української літератури. Її можна порівняти із КВК. Основна мета дійства – це зацікавити аудиторію книгами, насамперед підлітковою літературою. Участь можуть взяти школярі чи студенти, ті, хто цікавиться літературою, розповідає викладач кафедри філології Коломийського навчально-наукового інституту Галина Волощук. Автор проєкту «Літературна кавалерка», кандидат філологічних наук, доцент кафедри філології та методики початкової освіти Прикарпатського національного університету Тетяна Качак. Кавалерка, вона гуртує молодь, гуртує Україну, гуртує і студентів, і викладачів, і учнів, і вона згуртовує навколо книги. І це дуже цікаво, тому що читачі знайомляться не тільки з книгою, а потім і з письменником, а письменники знайомляться зі своїми читачами, які справді їх прочитують від і до і ставлять такі питання, на які письменник, можливо, навіть і не може дати відповіді. Галина Волощук продовжує. Цьогоріч фінальна гра відбувалася у Івано-Франківську. Туди приїхали переможці попередніх турів. Це 4 команди, серед них були і коломияни. Вони грали із книгою Олени Ришко «Знає тільки Мару». Це книга про дигерів, ті, які люблять підземелля і які проводять там час. І, власне, як ця компанія зібралася дигерів уже професійних і таких, які ще ніколи не були підземеллям, і як вони переоцінили своє життя, адже вони могли там померти. Участь у дійстві беруть не лише команди та їхні викладачі, запрошують і авторів книг. Вони допомагають журі визначити переможців, продовжує Галина Волощук. Сама гра складається з кількох етапів. Учасники презентують свої команди, демонструють відеоролики та інсценізації за сюжетами книг, змагаються у конкурсах на знання текстів, спілкуються із письменниками. Наші студенти вразили письменників своєю креативністю, адже студенти підготували заздалегідь питання з книги. Тобто кожен письменник відкривав книгу на певній сторінці, свою книгу на певній сторінці, яку казували наші студенти, і ставив сам собі питання своєї книги і на неї відповідав. Студентка 3-го курсу та учасниця команда «Ліброкубікуларисти» Леся ділиться. Не лише емоції від гри незабутні, підготовка до дійства проходила весело і цікаво. Ми готувалися, це було дуже цікаво, захоплююче. Навіть наша сама задумка, ідея нашого так виступу, вона була з одного боку смішною, але в інший бік вона була такою екстравагантною. Тобто навіть ті самі піжами кінгурумі, вони були, це було цікаво, це було щось незвичне у такому форматі виступати на такій події. Запам'яталась підготовка і надії. Дівчина каже, найцікавіше і водночас найважче працювалось над створенням відеопрезентації до книги. Ми склали сценарій, вибираючи найкращий епізод із книги. Бути актором виявилося дуже складно. І насправді це було дуже цікаво, це нас усіх об'єднало, нашу команду. І ми дякуємо нашому оператору, який нам допоміг це все гарно зізняти. Ми знімали біля інституту і в інституті на різних локаціях. Підтримали коломийську команду благодійники фонду «Покуття», каже Галина Волощук. Вони допомогли із зйомками буктрейлеру та профінансували поїздку в Івано-Франківськ. До слова, учасники літературної кавалерки відвідали і Коломию, зокрема музей писанкового розпису.